Президент сьогодні звільнив голову Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. Відповідний указ опублікований на сайті глави держави. Причина звільнення згідно поданої заяви. Нагадаємо, Ігор Сопель написав заяву про відставку за власним бажанням одразу після подій, що виникли в Микулинцях, через повернення українців з Китаю. На посаді голови Тернопільської облдержадміністрації Ігор Сопель працював майже п'ять місяців.